Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції. Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим, люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України, люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає в нашій місцевості. Тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати. Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає 6 додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет. Ми вже 2 рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво ЖК «Київський квартал». 2 рази нам була відмова. Чому? Взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, наповнення бюджету і розвиток самого міста. Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям. Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться, і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська архітектора Метельницького – Глушець. Новий ЖК називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з 5 висоток – 17 та 24 поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем.